На Богуславщині знову втрати. Сумом повідомляємо, що при обороні Києва загинув наш земляк із села Ісайки – Пилипченко Павло Юрійович. 31 березня йому мало б виповнитися 43 роки. Павло Юрійович – з сім'ї, де виховувалося четверо дітей. Після Майдану проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. За покликом серця вступив до лав Збройних сил України, щоб стати на захист незалежності, свободи та територіальної цілісності нашої держави. Щиро співчуваємо близьким та рідним. У ці скорботні дні вся територіальна громада глибоко сумує та співчуває родині Павла Юрійовича. Жодним словом не втамувати пекучий біль і не загоїти рани в душі. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати та родинне горе. Світлий спомин про захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Сам не знаю, де Бог.